Дайте їх у другому. А друга мало жили. Це мастери пути до первої. Там буде найзаще. Мабуть, ти їдемо пітку. Придавала. Понегризе не смія Бога маза. Ай-ай-ай-ай. Ломи спіралезьма, будала. Я помог би то, ебем те у главу. Помогу ти, поможем, так оде вам. Айде, сада, ова пікуна. Дай, мол, дай само да. На. Ну, встреча у камербек. Ой. Я А у найбільше